яким Соня Морозюк уявляє своє весілля. Знаєте, для мене найважливіше, щоб була поруч родина, тому що, на жаль, сьогодні моя мама не змогла приїхати, дідусь, бабуся. Я найщасливіше буду наречена, якщо в день весілля мої батьки, весь склад моєї родини буде вдома, будуть присутні, це буде найважливіше, і це зробить мене найщасливіше.